Для проведення дослідження нам знадобиться зразки сечі, тест для визначення вагітності, маркер, чашки Петрі. Номеруємо чашки Петрі. Номер 1. Номер 2. Достаємо тест-смужку. Занурюємо тест-смужку в зразок сечі до позначки максимум. Залишаємо на поверхні. Достаємо другу смужку. Занурюємо тест-смужку в зразок до позначки. Залишаємо на поверхні. Спостерігаємо за появою кольорових ліній.